Вітаю, це ютуб канал Фабрика новин. Мене звати Анастасія Федор, і тут ми аналізуємо найголовніші події нашої країни. Сьогодні ми почуємо експертну думку Владислава Селезньова. Це військовий експерт, полковник Збройних сил України. Але перед тим я попрошу підписатись на наш ютуб канал, поставити лайк та дзвіночок, аби не пропустити все найголовніше, тому що ми працюємо для вас. Вітаю вас, Владиславе. Отже, сьогодні увага всіх українців прикута до Херсонського напрямку. Збройні сили України звільняють один за одним населені пункти. Поки що відомо про одне – це Високопілля. Арестович напередодні натякнув про ще три населених пункти, однак поки що не можна про це говорити. Також він сказав такий цікавий прогноз, вже не 2-3 тижні, а 3-4 тижні, і ми щось побачимо нове на Херсонському напрямку. На вашу думку, що може статися за цей період, прогнозований паном Арестовичем? Абсолютно очевидно, що тут і зараз українські сили оборони, використовуючи тактику жабічих стрибків, знищують ворожі тилові позиції. Тут і зараз український РСЗО класа «Хаймарс», високоточна далекобійна артилерія 155 калібру знищують ворожі місця зберігання боєприпасів, місця дислокації особового складу, майданчики, де вони зберігають власну бронетехніку та артилерійські засоби, командні пункти ворога. Вони внаслідок цих обстрілів втрачають чимали силові засоби і відповідно послаблюються бойові можливості російської окупаційної армії. Крім того, українські гармаші ефективно працюють по логістичних маршрутах, якими росіяни донедавна забезпечували відповідні складові логістичного забезпечення російської окупаційної армії, яка діє на правому берегу Дніпра Нижнього Течі. Внаслідок руйнування мостів Антонівського автомобільного, Антонівського залізничного, відповідно мосту через дамбу в районі Нової Поповки, значно сповільнилося поставки зброї, боєприпасів, палива, інших складових логістичного забезпечення російських військ, які діють на правому березі Дніпра. А ми пам'ятаємо, що там перебуває ще не менше 25 батальйонних тактичних груп. Тобто сила Селена, яка російських вояків, яка мала би наступати в напрямку або Кривого Рогу, або Нікополя, можливо, в напрямку Ніколаєва, зараз вони змушені маневрувати. Зараз вони змушені вести оборону, адже не вистачає їм ресурсів того ж самого палива для танків, тих самих снарядів для артилерійських систем та для тих самих танків. Адже логістика через Дніпро для росіян край ускладнена. Ускладнена ефективною бойовою роботою українських гармашів, українських ракетників. Тому я думаю, що найближчим часом на нас очікує та сама активна бойова робота української артилерії і знищення ворожих тилових підрозділів. Чому це робиться? Чому українське військо не переходить в потужний контрнаступ, як на то розраховує українське суспільство? Абсолютно очевидно, що під час масштабних контрнаступальних заходів українська армія буде нести шалені втрати. Ми знаємо, що підрозділи, які атакують противника, несуть втрати щонайменше тричі, а то п'ятеро більше, ніж ті підрозділи, які обороняються. Звичайно, що український генеральний штаб дуже обережно відноситься до збереження життя та здоров'я українських воїнів. Тому, якщо використовувати тактику тих самих жабічих стрибків, тобто нищення ворожих інфраструктур об'єктів та послаблення бойових можливостей російської армії, це дозволяє нам досить впевнено дивитися вперед, адже набагато простіше наступати на противника, який знекровлений, зневірений, позбавлений любих бойових можливостей, ніж на того противника, який серйозно закріпився на тактичних рубежах, має відповідні ресурси для того, щоб тримати оборону. Тому думаю, що те, про що говорить пан Арестович, вона абсолютно чітко вкладається в цю тактику нищення системного, планомірного, неспішного нищення ворожих тилових об'єктів, саме зараз для того, щоб ворог, оцінивши власні можливості та власну неспроможність зреалізувати той план наступальних дій, наприклад, Кривого Рогу, або Нікополя, або того ж самого Миколаєва, або сам здійснив акт доброї волі та втік з території правого берега Дніпра, або був приречений на те, щоб загинути під артилерійським обстрілом.